Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Тому буває, що в грудях ніби горить і тисне. Здається, що нічим дихати. Це тіло відгукується на важкі емоції. Сум, розпач, гнів. Програма ментального здоров'я «Ти як?» розповідає, як справлятися з такими відчуттями. Заходь на howareyou.com, щоб дізнатися.